しようかな。Але зараз наші хатки трошки розділяться, тому що треба ще одну людину в хатку. Дивіться, стоїть двоє людей, це хатка, а ті, які не мають пари, то стоять всередину цієї хатки. По одному в хатку. Всі мають жителя в своїй хатці? То розділіться, будь ласка. Ні, а там ще ж хатка є. Ну давай, ставай сюди. Ставай сюди. І ти будеш зараз. Хлопчик нас зараз буде ведучим, але поки що я вам розкажу правила гри. Дивіться, в нас є хатки, це тобто ті люди, які стоять і тримаються за руки. І є жителі цих хаток, які стоять в цій хатці. В нас є три команди, це повінь, армагеддон і землетрус. Коли команда повінь, то тікають жителі з хаток. Хатки стоять на місці, а всі жителі, вони повинні тікати в іншу хатку. Коли буде землетрус, то жителі стоять на місці, а хатки разом шукають нових жителів. Коли армагеддон, коли ви чуєте команду армагеддон, то все руйнується. Руйнуються і хатки, і жителі, і всі шукають нову собі пару. В нас завжди буде один лишній гравець, який буде казати команди. Наразі цей хлопчик, тобто він нас буде ведучим, він буде казати якусь команду. Повінь, армагеддон або землетрус. Давайте це поки що буде пробний раз, ми поки що попробуємо, а далі будемо гратися. Армагеддон. Всі розбігаються, міняються і хатки, і жителі. І ще одне. Тобто цей хлопчик, який ведучий, він каже команду і біжить, і теж бере участь. І хтось лишається завжди без пари, і тоді йде на місце. Зрозуміли? Тоді давайте починаємо гратися. Ще одну команду. Землетрус. Біжить. Це? Хатки тікають, тікають хатки. Тікайте, тікайте, жителі, ставайте, ставайте. Христя, ходи. Кажи якусь команду. Тікають жителі, хатки стоять на місцях, тікають тільки жителі. Жителі, жителі, тікайте, тікайте, тікайте. О, Боже! Ходи знову до нас.